Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Петро Черник долучається. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, і давайте поговоримо про заяви Лукашенка. Ми вимушені з вами про це говорити, оскільки це фігура, яка також впливає на геополітичну гру. І він от заявив, що Україна за два дні контрнаступу втратила загиблими 40 тисяч людей, а пораненими 100 тисяч. Я попрошу наших режисерів показати його цитату, і ми з вами поговоримо, ви скажете свою експертну думку щодо цього. Контрнаступ 4-5 числа начался. Так вот, за это время у украинцев погибло что-то под 40 тысяч. Погибло, и больше 100 безвозвратно не вернутся, раненые. Ну, принес почти 120-150, ну, тот посчитай. Тут треба зауважити, що Лукашенко дуже часто не зрозуміло, на що опирається, коли робить певні заяви, і навіть деякі заяви, які він робив напередодні, вже і росіяни спростували. Ну, але все ж таки, ми з вами маємо от таку новину, і хотілося б почути ваш коментар. Це виключно стратегічна інформаційно-психологічна операція, покликана і має одну мету – деморалізувати українців. Давайте підемо від протилежного і нагадаємо київську операцію, коли вони зробили жест доброї волі і звідти відійшли. Так от, тоді росіяни заявляли, що знищили 1500 байрактарів, практично всю українську протиповітряну оборону, всю нашу авіацію, всю нашу бронетехніку, і загинуло десятки тисяч українських воїнів. Як тільки у росіян появляються справжні, серйозні, стратегічні проблеми на полі бою, вони однозначно піднімають пропагандистські наративи, що, мовляв, зазнають таких втрат, атакують в лоб і тому подібне, а про техніку вже взагалі немає мови. Ми там вже втратили чи не 500 танків, 1000 бронемашин і тому подібне. Я, звичайно, трошки іронізую, щоб донести до нашого глядача головний посил. Якщо вони почали про це говорити, а особливими вустами бульбашфюрера, бо він є саме той, хто озвучує те, що треба Путіну. Нагадаємо київську операцію, коли вони виходили жестом доброї волі з нашої території, вони також оголосили про знищення 1500 байрактарів, практично всіх наших танків, практично всієї нашої авіації і протиповітряної оборони. Якщо на цю хвилину Лукашенко це говорить, а ми розуміємо, що це говорить не Лукашенко, а говорить Путін, то у стратегічному контексті все рухається за нашим сценарієм. Коли противник піднімає дуже високу планку втрат з іншого боку, особливо по техніці, то це ще і спосіб заставити нас виправдовуватися і оприлюднити реальні цифри. Ми ж дуже розуміємо, що в стані війни ніхто у здоровому глузді робити цього не буде. Війна – жорстоке, небезпечне і наймерзенніше явище у людських стосунках. Втрати є і з нашого боку, але дуже сильно і якісно фільтруємо все те, що говорить наш ворог. Угу. Ну, знаєте, тут підкріплюються ці новини, не дуже позитивні щодо Білорусі, тим, що вона почала отримувати російську ядерну зброю, про це пише Reuters, і вже є реакції міністрів оборони НАТО, які обговорюють розміщення російської ядерної зброї в Білорусі. Столтенберг анонсував, що в межах міністерської зустрічі Альянсу відбудеться засідання групи ядерного планування найвищого органу, відповідального за ядерну політику НАТО. В цьому сенсі, яка є загроза? Бо, знаєте, балачки балачками, але вже пішли якісь певні діла. Ну, а направду, давайте ми дуже так скрупульозно і беземоційно спробуємо оцінити цю ситуацію. Ну, який тип ядерної зброї може передати Російська Федерація? Це можуть бути боєголовки або до «Іскандерів» балістичних чи крилатих ракет, або той самий Х-47М2 «Кинджал», який запускається із МіГ-31К, вони є у Білорусі і часто турбують наш спокій, коли піднімаються у повітря і по великому рахунку все. І задаємо собі питання, а яка різниця, з якого боку прилетить ракета, якщо до цього дійде? Ставимо лапку циркуля у Київ, умовно відкреслюємо 500 кілометрів, дивимося управо, чи це буде Брянська, Курська область, чи це умовно буде якась точка із Білорусі. Немає поняття Білорусь, вона щезла, це окупована територія, це де-факто продовження
продовження Російської Федерації. Так що з воєнної точки зору абсолютно нічого не важить. Тут є великий геополітичний аспект. Путін дає сигнал усьому світу, що він готовий, а насправді уже порушив усі можливі правила і найімовірніше буде йти до кінця. А якщо все ж таки до цієї катастрофи і дійде, хоча, як на мій погляд, це все ж таки блеф, а не реальність, то ми тверезо усвідомлюємо, що на це запитання буде давати відповідь не українці, а великі ядерні держави. І в першу чергу Сполучені Штати Америки і Китай. Ну, ви знаєте, якщо саме до початку війни тема ядерного застосування, вона також була, скажімо так, у повітрі, багато інтерв'ю Путін давав, і... але це, знаєте, було ну, не так реально, все ж таки не так реально. Пройшов час, більш ніж півтора року, і вже ця тема ну, досить гостро. Ця зброя катається, війна йде, Росія робить техногенні катастрофи, і в цьому зв'язку у мене питання, ну, знаєте, так поступово, начебто так все до цього і йде. Чи може Росія ще от на одну ступеньку вище стати і не просто застосувати ядерну зброю, а зробити ядерну катастрофу у нас, вдаривши по АЕС, наприклад? Ну, мені важко зрозуміти, якщо вдарити по будь-якому енергоблоку, як його зруйнувати. Всі енергоблоки, які є в Україні, будувалися якраз із тими розрахунками, що буде велика світова війна, і що ці станції будуть переживати саме такого типу удару. Всі бетоновані кожухи, які захищають реактори, є неймовірно міцними. Чи можуть росіяни вдатися до якогось чергового шантажу на ті самі запорізькі атомні електростанції і умовно зробити провокації із системою охолодження? Я не виключаю такого сценарію. З божевільними може статися що завгодно. Але знову ж таки, якщо дійде до цієї найвищої точки, бо вищої уже немає у природі, то це вже глобальна проблема. І не ми одні на неї будемо відповідати. Тут така цікава новина. Держдума ухвалила поправку про спрощену видачу ВНЖ іноземцям, які уклали контракти із ЗС РФ. Як ви думаєте, чи багато іноземців захоче прийняти участь в лавах цієї терористичної організації? Ну, залежно хто. Якщо брати до уваги Центральну Азію, це доволі великий регіон, який зараз у етнографічному чи демографічному сенсі колосально росте. І попри все, що Російська Федерація зазнає великих економічних збитків, вони все ж таки випереджають ці країни, особливо низову ланку у частині заможності. І десятки тисяч, якщо не сотні тисяч цих людей, такі шукають собі кращої долі у Російській Федерації, то якісь точкові процеси можуть відбуватися. Однак я не маю оптимізму, що це буде масове явище. На початку цієї війни проскакувала безліч інформації про те, що, мовляв, сирійський дружній народ в лапках на Дальній Російській Федерації мало не десятки тисяч бойовиків, африканський континент, де присутня Російська Федерація, скажем, в ЦАР, вони по великому рахунку контролюють цю країну. Також думали, що хтось там приїде. Не сталося цієї масованості. Думаю, це черговий пропагандистський наратив на власне населення, щоб показати, що Російська Федерація не само і що є у світі дуже багато різного маргінального етносу, який за у боротьбі за паспорт престижності Росії знову ж таки у лапках готовий буде віддавати своє життя на передовій. Це більше виглядає як черговий пропагандистський трюк, аніж дійсно велика загроза. А африканські країни можуть у цьому прийняти участь? Ну, ще раз, я вже виказав свою точку зору. Якісь точкові моменти можливі, але що це було масове явище, однозначно ні. США мають намір поставити Україні танкові снаряди зі збідненим ураном, пише видання The Wall Street Journal. Тут хотілося б зупинитись і більш детально, знаєте, фундаментально нашим глядачам пояснити, бо деякі люди сприймають цю інформацію саме з тої точки зору, що начебто ми отримали якусь ядерну зброю. Хотілося б компетентну відповідь по поличках так все розкласти саме від вас. Це не ядерна зброя. Уран сам по собі – це дуже унікальний мінерал, речовина, чи як його ще називати. За одних обставин він має властивості кристала, і тут і в такому режимі, чи такому квазікристалічному режимі з нього добувається збройний плутоній, чи саме він здійснює ланцюгову реакцію і відбувається ядерний вибух. Але за інших обставин він має властивості металу, і цей метал неймовірно твердий. Є усього два типи боєприпасів для пробивання бронетехніки.
техніки, так званий кумулятивний. Це коли умовно у снаряд закладається в особливий спосіб вибухівка, і при контакті із бронею ця вибухівка створює струмень високоенергетичних газів. Ці гази пропікають броню, рештки снаряду залітають в об'єкт і його руйнують. Але цей спосіб має свої недоліки, бо з ним можна боротися. Таку саму активну динамічний захід можна на броню ставити, і коли він контактує, створюється контрхвиля і не відбувається кумулятивного ураження. Зовсім протилежна ситуація із снарядами зі збідненим ураном. Сердечник неймовірно міцний. При прискоренні виходу із гармати від 600 метрів на секунду до 900, в залежності від типу гармати, сам снаряд набуває колосальної кінетичної енергії, і він продірявлює абсолютно все. Оці снаряди на порядок краще від кумулятивних. Знищать будь-що. Саме тому росіяни і піднімають цей хай, бо розуміють, що їхня техніка перетворюється як куріпки для мисливця на полі. А щоб ще більше зрозуміти щодо цієї зброї, це можна називати геймченджером? Ні, не можна. Не можна давати пряме означення, що саме ці снаряди усе поміняють. На мій погляд, це буде некоректно. Вони покращать дуже суттєво кратно винищування їхньої бронетехніки. Але говорити, що саме ця зброя переламає загальний хід війни, на мій погляд, не зовсім коректно. Насправді геймченджером буде авіація із усією номенклатурою озброєння, яка до неї йде. Скажімо, F-16 має 105 показників зброї. Навіть для спеціаліста це все запам'ятати, особливо ТТХ. Це дуже складне завдання. Міністри оборони країн НАТО обговорюватимуть 15 червня довгострокову програму військової допомоги Україні. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він також додав, що втрати західної техніки під час українського наступу були очікуваними. Як гадаєте, що саме будуть обговорювати? Чи буде от питання цих літаків F-16? Ну, воно вже там частково вирішено. Тобто питання, мабуть, тільки в кількості, скільки їх дадуть. І чи буде це питання на порядку денному? Ну, і от щодо цієї зброї з збідненим ураном, снарядів оцих, чи будуть про це говорити, і на вашу думку, що очікувати в результаті цієї зустрічі? Почнемо по порядку. На мій погляд, Рамштайн у частині проривання якихось нових кластерів озброєння не буде мега цікавим. Вже доконаний факт, що авіація до нас надійде. От мені видається, що саме завтра будуть звіряти годинники. Хто буде надавати авіацію, яку авіацію будуть надавати. Ми всі подивилися у бік F-16, але вже проскочила інформація з робочим кейсом щодо літаків FA-18 Hornet, які має Австралія, по 40 машин. Вони, правда, на консервації, але прокачати їх нічого не заважає. Це також дуже-дуже якісна машина. Шведи мають JAS-39 Gripen. Німці сказали, що торнадо Панавія може розглядатися як об'єкт для передачі. Єврофайтер Тайфун також наявна робоча машина. Думаю, що годинники завтра синхронізуються. Тобто порядок, кількість, хто і найголовніше – ремонт і забезпечення технічного обслуговування машин. Тому що бій – це, звичайно, головне завдання машини, але десь вона має проходити обслуговування. Без цього обслуговування вона не представляє ніякої цінності, а точніше дуже швидко зноситься. Другий аспект, який, на мій погляд, буде синхронізований, це підняття планки забезпечення нас новими сучасними зенітно-ракетними комплексами, а також розгортання логістичних вузлів, найімовірніше, у Польщі та Чехії для ремонту пошкодженої техніки, котра вже є в наявності. Пан Столтенберг каже, що до наступу Збройних сил України, він каже, бачу перші ознаки успіху. Ми повинні бути готові до того, що цей наступ буде кривавим і важким. Росіян був час побудувати досить потужні оборонні рубежі. На ваш погляд, певним чином наступ вже йде. Як би ви оцінили оці проміжкові результати? Я зайду дещо з іншого погляду і поясню чому. Ми всі маємо завищене очікування, що ця операція, котра буде, вона буде неминуча, а насправді вже її перші ознаки є, матиме такий самий характер, як має Харківська. Ми дуже сильно тішилися, коли величезні площі Харківської області звільнилися дуже рішуче під дуже великим напором. Але не кажемо, що на той момент росіяни направду не були готові до цієї операції саме по Харківщині, не побудували лінії оборони і тому подібне. Але вони зробили
зробили висновки, вони підготувалися. І найімовірніше у нас буде операція зразка Херсонської. Ми у Херсонській операції побачили тільки її завершення у листопаді. Тут прокипіли усі наші позитивні емоції. Але треба сказати, що ця операція тривала як мінімум із середини липня. Тобто довгих 2,5, а то й повних 3 місяці ми прогризали оборону противника, перерубували їхню логістику, нищили усі направи через Дніпро, і в підсумку через 3 місяці важезної роботи операція увінчалася успіхом. То давайте будемо тверезими реалістами і розуміти, що противник також засвоїв уроки, а Жуківщина для нас неприйнятна. Лобових атак, на які провокують нас росіяни, не буде, бо кожен наш солдат дуже велика цінність. І пам'ятаємо, що чисельна перевага таки на боці противника. Наші операції – це тактика тисячі порізів чи тисячі уколів. А якщо ще точніше, це хірургічна операція на мозку. На помилки ми не маємо права. Має все спратися виключно якісно і з дуже високим коефіцієнтом успішності. Саме тому і є оцей такий певний непоспіх. І я вважаю, що це абсолютно правильна стратегія. Терплячка, терплячка і ще раз терплячка. Тоді цікаво, знаєте, з якою швидкістю ми будемо бачити результати, на ваш погляд, і до цього ж також додам новину, що все ж таки Єнс Столтенберг вважає, що поки що рано робити висновки про те, чи стане український контрнаступ поворотним у війні. Ну і в цьому зв'язку таке питання, як швидко ми будемо бачити результати і що дійсно буде оцією поворотною точкою у війні? Ми будемо бачити ті результати, які ми маємо побачити, і ми вже їх бачимо. Як тільки Міністерство оборони офіційно чи Генеральний штаб озвучує про звільнені міста, села і містечка, це і є маленька неповоротна точка, підкреслюю, маленька неповоротна. А ви зачепили питання глобального порядку, коли закінчиться війна з нашим екзистенційним ворогом. Вона закінчиться тоді, коли щонайменше рухне режим Путіна, а взагалі по-справжньому ми видихнемо тільки після розпаду Російської Федерації, вступу у НАТО, відбирання в них ядерної зброї і відсікання від дармових природних сибірських ресурсів. До того часу нам нарешті треба зрозуміти, і що ми маємо будувати український цахал. Ізраїль воює з 48-го року, і це не заважає йому бути успішною процвітаючою країною. Ну і фінальне питання. Розслідування підриву газопроводу «Північний потік» наближається до завершення. Є надія, що відповідальний за диверсію буде знайдений. І вже восени буде висунуто звинувачення. Про це заявив прокурор, який веде справу в інтерв'ю шведському радіо. На вашу думку, що ми побачимо? Та дуже важко сказати, що ми побачимо. На мою упереджену думку, правда, як там все відбулося, ми ніколи не будемо знати. Вибухнув «Північний потік», значить вибухнув. Найголовніший і найправильніший висновок цьому всього, що там відбулося, це те, що Європа нарешті зіскочила з газової голки Російської Федерації. А деякі і кого спецслужби там переграли, то трошки у науковому сенсі займаючись саме цією проблематикою, можу сказати наступне, що деякі операції засекречуються не на десятиліття, а навіть на століття. Пане Петре, я вам дякую за ваш час і за ваші відповіді. Слава Україні і гарного вам вечора. Героям слава, дякую. Петро Черник, військовий експерт, долучався до ефіру 24-го каналу.